Але ми вранці вже сьогодні попали до нашої військової частини 95-ї окремої аеромобільної. Приїхали, нас тут зустріли, дійсно розуміючи, що нас чекали. Розгрузились. Зараз відбувається спілкування з людьми, також з військовими, розуміння потреби, що саме потрібно для того, щоб все ж таки продовжити нашу акцію. Це спільний наш проект. Доставлено 3 автобуса вантажу. Є якийсь трошки страх, але ми знаємо, що тут наші військові Житомирщини, це і 95-та бригада, це і 30-та бригада, це і 26-та бригада. І ми як і на Сході, і на як Слов'янське, так ми і в Сватово були, їздили. Хочу передати привіт всім своїм землякам, Бердичеву, Хажину, Житомиру, всі, хто мене знають. Друзі, ваша підтримка дуже важлива. Дякую, що ви такі є в мене, що ви нам допомагаєте. Не головне там фінансово, матеріально, а головне, що ви за нас, що ви в нас вірите, що ви в нас не втрачаєте надії. Всім привіт. Ми проходимо до вашого.